Друзі, ми зараз в Валенції в ось такому будинку маємо цікаву квартиру. Дивіться, тут комунікація, ну тобто це Валенція, тут все поруч, транспорт. Щоб ви розуміли, я від самого центра Валенції, тобто від Ренфе, їхав 8 хвилин. Тому досить цікавий об'єкт. Друзі, ми зараз в Валенції і хочу вам показати ось таку велику квартиру. Вона коштує 215 тисяч євро і тут 168 квадратів. Дивіться, яка тут історія. Ця квартира до реформації. Біля вхідної зони ми заходимо одразу в ось таку велику вітальню. Бачимо по ремонту, звичайно, що потрібно тут все переробляти. Ми бачимо вікна, як це все виглядає, тобто двері. Ну, тобто квартира для реформи. Але місця досить таки багато. Але, друзі, це Валенція. Бачимо ось такі двері. І тут ще одна спальня. Бачите, якщо видно по ремонту, звичайно, все не дуже, але, друзі, це Валенція. Це Валенція, досить таки хороший об'єкт. Тут велика квадратура, просто трішечки потрібно його доробити. Тут ми маємо теж ще одну спальню. Бачимо, теж ремонт потрібен. Тобто так це виглядає. Тут якісь монтовані шафи. До речі, ще такі досить непогані. Тобто, якщо що, можна ще на них буде зекономити трохи. Тут в нас ванна. Бачите, тобто ми тільки що були в такому господарчому блоці. І тут ось така ванна. Ну, тобто теж потрібно це все робити. Хочу вам хоча б показати приблизно. Далі ми маємо ще ось такі коридори. Так воно виглядає. Бачите? Тобто ось ці коридори. Тут у нас східна зона, може її не буде добре видно. Потім йдемо по коридору, бачимо ось таку спальню. Бачите, так вона виглядає. Досить таки велика. Тут в нас мала би бути кухня, тобто ви дивіться так, як це буде все виглядати після ремонту. Оці двері, тобто бачите, ось такий агентур тут вони мали. Маємо тут якісь кладову і виходимо ще на ось таку зону. Тобто це, бачите, там не спать, ось так може бути господарча ще зона. Ось так вона виглядає. І тут у нас ось таке патіо.